Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. С днем рождения, нежная моя, и спешит курьер доставить розы. День рождения. Були, бажаємо вам здоров'я, щастя, радості, утіхи від дітей, від діточок, від внуків, коротше, від усіх. Дякую, файно. Тримай. Це такого все разом. А це Дімка, мій маленький, і Любка, і Діма. Вас теж вітає. І я хочу зачитати цей вірш, що вони вам склали. Давай. Зупинити час ніщо не в змозі. І шуміть ліс, і цвіте сад. На сонячнім вашім порозі з'явилося цілих 75. Ваш юбілей – важлива дата. Про це зараз пам'ятати не слід. А ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ. Щоб життя завжди було у мирі, колі близької сім'ї. Нехай пісні чудові і милі, вам в гаю прошепочуть солов'ї. 75 є зовсім небагато. Дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо вам у родинне свято довгих років, радості і добра. Нехай над вами буде блакитне небо, нас залишать сили на путі. І живі стільки, скільки буде треба, гордо ступайте у житті. Нехай вам сонечко сміється, а серце співає. Нехай печаль дороги до серця не знає. Нехай щастя буде у вашому домі, і радість нехай завжди з вами. Здоров'я міцного і справедливої долі, нехай Господь Бог дає на довгі роки. Дякую. Ми вас вітаємо. Ви нам здорові, любові були. Тримайте.